а рухалась машина. Здесь он? Тобто ви не пам'ятаєте навіть, що було за кермом чи як? Ні, я п'яний пам'ятаю, тому я за кермом не був п'яний. А коли вже стали п'яним? Коли... По дорозі? Ні, я приїхав, коли Стов приїхали? Ні, а потім, коли сталася інформація, став я пити. Все. Яка інформація сталася? Друзі, вибачте, будь ласка, не підписала відео. Я нагадаю, що зараз ми знаходимося у Києві. Ми на перетині проспекту Відрадний з Героїв Севастополя. Тут сталася аварія за участю 3 автівок. Як ви бачите, пан водій ось цієї машини трішки, м'яко кажучи, неадекватний. Скажіть, будь ласка, чи є в нього ознаки сп'яніння? А будуть на драгері перевіряти? А документи у вас є? Нема. Я бачу, що у вас біля керма там пляшка алкоголю. А що ви ще пили, окрім цього сидору? Ось, друзі, ось там прямо біля керма, бачите, пляшка. Ще одна бутилка. А що у вас за свято? Що відзначали, скажіть? Івана Купала. Івана Купала? Ні-ні-ні. Ось, друзі, кермувальник Мерседесу каже, що відзначав Івана Купала. То скільки випили сьогодні пляшок того алкоголю? 0,5. 0,5? То вас так через жару розвезло? Ну, так. Куди? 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 Ні, пішли. Він на мойці працює? На мойці? А ви на мийці працюєте? Це не ваш автомобіль? Ні. Ні? Взяли покататись? На якій мойці? Покататись взяли? Так. Да. Мрієте про таку машину? Мойка машина. Адрес? Я не знаю, возле отдыха. Возле окружного. А давно там працюєте? Часто собі берете автівки покататись? Ні, один раз. А чого сьогодні так вирішили взяти? Ну, а так вийшло. Щось без настрою були, чи щось сталося у вас? Свято? Чи все-таки Івана Купала дало? Івана Купала. А вас не Іван звати? Ні, Віталій. А на мийці, можливо, є якийсь Іван? Угу. Друзі, я нагадаю, що це Київ, перетин проспекту Відрадного з Героїв Севастополя. Тут ось цей чолов'яга, який щойно нам сказав, що працює на мийці, взяв собі Мерседес покататись. Перед тим трішки випив, каже, що відзначав Івана Купала. І ось така троща вийшла. Він наздогнав Nissan. Nissan від потужного удару розкрутило. Це Skoda його? Розкрутило, і Nissan ще задів ще одну автівку. Там, ось бачимо, збоку невеличка вмятина. Я бачу, що у вас фірма таксі. Були пасажири чи ні? Не було? На місці також приїхали на місце аварії 2 карети швидких, але, на щастя, нікому допомога не знадобилася. Хоча ми бачимо, що кермувальник Мерседесу добряче розбив губу, але, в принципі, почуває, він каже, що себе нормально. Випив там кілька пляшок. Святкував, каже, Івана Купала. Працює на мийці і ось... Все-таки спокусило його, і він собі взяв автівку покататися. Мерседес, що, може, кілька слів ще скажете? Зараз поліцейські будуть спілкуватися з цим водієм, також запропонують йому пройти тест на драгері або на освідчення провести, але кажуть, що ознаки сп'яніння в нього є. Ну і ви, власне, теж бачили, водій, в принципі, це не заперечує. Скажіть, будь ласка, а ви пасажири, водії цієї машини? Я водій. Удар був надпотужною силою, я так розумію, так? Ну, я не знаю, як заміряти, але сильний удар був. Ви не травмувались? Ви пристебнуті були? Так, я вдарився головою. Все одно в кермо. Ну, удар сильний був, бо я тільки почав рухатися, вже намагався втікти від нього, трохи набрав швидкість, на дому були кілометрів 20 на годину. Але він так швидко їхав, що там нереально було. І машина розгорнула. І ви вже зачепили Шкоду? Швидкість була висока. Той водій Мерседесу не намагався втікти? Його хтось витягнув за руки, я не бачив, що там відбувалося, бо я намагався зрозуміти, що з машиною сталося, ну і зі мною. Він після удару стоп, хто що витяг під руки, бо він з очевидців, так? Не міг ходити, я не зрозумів, що це були люди в салоні, чи це були пішоходи, хто його витягував. Але його витягли під руки і він ледь стояв по ногах. Зрозуміло. Як вас звати? Юрій. Юрій, у вас пасажири були? Бо задня частина просто... Ні, пасажири не були. Я по роботі пересуваюся зараз. У мене з багажника вилетіли речі, які я там забрав зі складу і розлетілися по дорозі. Ну, сам почав полягати. Дякую вам. Друзі, ось такий удар отримав Nissan. Зараз я перейду дорогу, аби показати, які пошкодження отримав Mercedes. Я так розумію, що власник Mercedes зараз від поліцейських вже буде по телефону дізнаватися, що, власне, з його машиною. На щастя, у цій ДТП обійшлось без серйозних травмувань, нікого до лікарні не шпиталізували. Піду вам показувати Мерседес, який після удару з двома автівками влетів прямісінько в стовп. Зараз ми запитаємо, ви бачите, тут досить людно і, на щастя, цей неадекватний водій нікого не задів. Удар прийшовся ось на передню сторону. Він спочатку протаранив Nissan, Nissan розкрутило на дорозі, Nissan відлітає в Шкоду і вже потім сюди. В салоні автівки багато випивки. А хтось став очевидцем цього? Можливо, тут люди були десь поряд чи ні? Ніхто не травмувався, якраз автобусна зупинка просто. Ну, він сказав, що він на мийці працює, взяв покататись. Ось, друзі... А, його зловили вже очевидці? Так, у мене є фото. Так, зараз я. Зараз дострімлю. Друзі, лише погляньте, скільки тут людей і яке могло бути каліцтво. Ось показую, автобусна зупинка, досить таке людне місце, це перетин Героїв Севастополя з Відрадним. На щастя, друзі, кажуть, що обійшлось без серйозних травмувань і ніхто серйозно не постраждав. Тому що, як ви бачите, Мерседес після зіткнення з двома автівками вилетів на пішохідну зону і зупинило його лише електроопора, тому що ось він міг, в принципі, пролетіти на автобусну зупинку. Водій Мерседесу розповів, що неподалік працює на мийці. І сьогодні свято Івана Купала, і він собі вирішив трішки посвяткувати. Взяв цей автомобіль з мийки, ну, і вже в стані, я так розумію, алкогольного сп'яніння поїхав кататися. Ну, я це стверджувати поки не буду. Але всі ознаки в нього, як так скажемо, на обличчя. Звичайно, поліцейські зараз запропонують йому пройти тест на драгері або на освідчення, але, до слова, варто сказати, що водій мийки, який позичив ось цей Мерседес, аби покататися, він сам говорить, що випивав сьогодні. Очевидці кажуть, що їхав він на шаленій швидкості і, власне, він протаранив транспорт, котрий рухався попереду. Спочатку він в задню частину влупився Ніссану, який від удару розкрутився, і Ніссан вже зачепив автомобіль таксі «Шкоду». На щастя, там пасажирів не було. Ми залишаємося на місці. Тут працює наш оператор. Через кілька хвилин оперативна інформація з'явиться на нашому телеграм-каналі. Також підписуйтесь на нашу інстаграм-сторіночку. І не забувайте, друзі, бути обережними. Це Київ, перетин Відрадного Героїв Севастополя. Тут п'яний водій на «Мерседесі» протаранив дві автівки та врізався в стовп. «Мерседес» не чоловіка, він працює на мийці і взяв покататися.